Літак впав і загорівся, але всі пасажири та екіпаж вижили. Дивовижний порятунок після авіатрощі в Мексиці. На обливку було 99 пасажирів і 4 члени екіпажу. Аварія сталася одразу після злету. Авіалайнер, що прямував до Мехіко, почав різко втрачати висоту і вдарився об землю. У нього відірвалося крило і обидва двигуни. Буквально за хвилину почалася пожежа, але усі пасажири та екіпаж встигли залишити літак. Ми обстежуємо постраждалих. Здебільшого їхні ушкодження незначні. Водночас маємо 10 пацієнтів у вкрай тяжкому стані. Одному вже роблять операцію. Найбільше постраждав пілот, у нього травма хребта. Основна версія аварії – складні погодні умови. Лайнер злітав під час сильних поривів вітру, а напередодні випав град і пройшли сильні зливи. Частина пасажирів твердить, буцімто у нього вдарила блискавка. Утім, остаточні висновки зробить слідча комісія. Ми чули потужний вибух. Не знаю, що це було – блискавка чи якісь технічні негаразди. Однак літак упав одразу по тому, як здійнявся в небо.